як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним, тихим сном, і в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він – Бог. І він піде по хвилях моря. І він, Ісус, дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і серця назавжди піде тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсильний, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкі, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він – жива вода. Для тих, хто заблудився – добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище і фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, він дає спасіння. Для всіх, хто мертвий, він – нове життя. Для бідних він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився. А для багатих він багатший від усіх і по правиці батька оселився. Для відомих той, хто був і є і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Коли сьогодні ми вдивляємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а яким для тебе є його життя? Може, для тебе він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця людина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях. Ісус – це радість, мир і доброта. Він – спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі. Але коли прийдеш до Нього в каяті, стане Він Богом і в твоїм житті. Слава Богу!